Спостерігаючи за розбудовою дитячого майданчика в мікрорайоні «Новатор», можна прослідкувати і як поетапно в Димитрові проходила акція «Чисте місто». Спочатку тут просто був занедбаний пустир. Його прибрали, поступово встановили лавочки, урни та гойдалки. А напередодні сюди приїхали депутати міської ради, вийшли небайдужі представники громадськості, аби оновити майданчик. Але Левтина Жук каже, акція «Чисте місто» і досі актуальна, бо, на жаль, багато людей не цінують працю своїх сусідів. Обидно, конечно, что то, что мы сделали 2-3 года тому назад, оно не всегда сохраняется. Есть, конечно, объекты, которые, где люди ухаживают, они до сих пор находятся в том виде, как первоначальном, как мы их установили. У нас поселок старый, микрорайон. Надо бы, конечно, какую-то помощь оказывать, я имею в виду в транспорте, там перевозка опиленных деревьев, стихийные свалки помочь убрать. Люди согласны участвовать, но загвоздка за транспортом. Но нам исполком оказывают помощь, конечно, в этом. Завзято фарбували і діти. Зараз канікули, тож ігровий майданчик – це місце, де вони проводять більшість часу. Сьогодні я допомагала красити дитячу площадку, щоб вона була красива, різноцвітна. Я сьогодні красив качелі, паучок. Я хочу, щоб наша дитяча площадка була найкраща. До речі, було вирішено не лише пофарбувати майданчик, а й доповнити його новими гойдалками. Допомагали встановлювати їх і заступник міського голови Олександр Брикалов, і мер міста Руслан Требушкін. Мы стараемся, чтобы это, конечно, было системное, чтобы подход к субботникам, чтобы люди сами инициировались, чтобы они сами отходили не только от своей территории вокруг дома, как мы говорим, 5-10 метров, тут у нас есть разногласия, а чтобы они уже выходили на места общего пользования, на такие как детские площадки, там, где есть какие-то газоны, там, где есть какие-то парковые зоны. Для такої важкої роботи чоловічі руки не зайві, тому із радістю була прийнята допомога від місцевих жителів. Володимир каже, не треба чекати, поки хтось наведе лад у вашому дворі. Для своїх дітей треба робити на совість. І ніхто, крім батьків, із цим краще не впорається. Мені дуже приємно було сьогодні побачити, що приїхали люди, які вирішили там підкрасити, десь там підмазати, поставити нові якісь атракціони для дітей. Ну, я, в общем-то, знаєте, як в цьому фільмі про Чебурашу, крокодил Ніна. Вам помічники не потрібні? Вот, ну і чим мог, тим помог. Жителі сусідніх будинків, побачивши таку активність на майданчику та міського голову Руслана Требушкіна, звернулись до нього із чисельними питаннями. Звичайно, у наш неспокійний час люди стривожені. Їх хвилює і водопостачання міста, і комунальні проблеми. Руслан Валерійович запевнив, влада робить усе можливе, аби системно вирішувати всі наболілі питання. І закликав городян не залишатись байдужими до акції «Чисте місто». Вона триватиме і надалі, адже ще багато проблем треба вирішити спільними зусиллями. Несмотря на то, что в городе Димитрове акция «Чистый город» продолжается уже 5 лет, нерешенных проблем очень много. Мы о них знаем. Жители о них сегодня говорят, что еще не сделаны, и то не сделано, и этот вопрос не решен. И очень приятно, что жители это беспокоят, что они очень активно на это все реагируют. Я думаю, что продолжая работать в таком же направлении, мы обязательно со всеми этими вопросами справимся. На думку Руслана Требушкіна, завдяки акції за 5 років вдалося вирішити більше половини першочергових проблем. Але ще є над чим працювати. І набраний темп ні в якому разі не можна зменшувати.